футбольного дивизиона команда «Дакар» и команда «Укр» разбудовали. Состав команды «Дакар» – форма белая, 8-й номер Николай Кава, 10-й Артем Геров, 4-й Ярослав Косинок, 7-й Константин Минянов, 1-й Александр Стиск, 77-й Алексей Студенников, 3-й Алексей Черненко, 5-й Антон Ягодкин. Состав команды «Укрразводобывания» – форма желтая, 10-й номер Игорь Аниханов, 2-й номер Денис Рибаков, 7-й Александр Калюшин, 5-й Вячеслав Капанец, 8-й номер Константин Лещенко, 1-й Валерий Добратов, 9-й номер Роман Стопин, без номера Евгений Салик, 6-й Иван Дечича. Мы его уволим, все нормально, ребят. Ну що ж, друзі, у нас розпочинається черговий матч нашого чемпіонату. Між собою зустрічаються команди «Укргазвидобування» та колектив «Дакар», команди з дивізіону «Урбан», команди, які борються за найвищі місця. І, власне кажучи, «Дакар» виступає у своїх традиційних кольорах – біло-чорних, так само, як і «Укргазвидобування». «Укргазвидобування» у жовто-синій формі. «Укргазвидобування», зазначу, зараз перебуває на першому місці в дивізіоні «Урбан». 22 залікових бали у команди «Укргазвидобування» і, більше того, ще один матч в запасі. Ну що ж, бачимо, друзі, бачите, з перших хвилин у нас боротьба у цьому матчі, декілька жорстких стиків. І зараз аут буде для команди «Дакар». Микола Гава, кращий бомбардир зараз біло-чорних, бо з м'ячем відбилися газовики. Саме так ми звикли називати цей колектив, і досить швидко жовто-синій м'яч втрачає. Давайте, друзі, швиденько по складам команд. Сьогодні у «Дакару», які от тут намагаються володіти м'ячем, немає декілька провідних виконавців. Артем Дудка відсутній через видалення у минулому, даруйте, матчі. Богдан Антоненко, Олександр Полторацький, Олександр Христюк. Всі вони не грають, всі вони травмовані, але тим не менш всі вони зараз підтримують свою команду на боковій лінії поля. Що стосується складу «Дакар», ті гравців, які сьогодні беруть участь у матчі, то Микола Гава, 8-й Артем Герус, 10-й Ярослав Косинога, 4-й Костянтин Міняйло, 7-й, 1-й Олександр Новіцький, як і завжди у воротах, до нього поки що м'яч не дійшов, Олексій Студєнніков, 11-й Олексій Чернега, 3-й Олексію, матчі минулого туру, дубль оформив, нагадаю, і номер 5-й Антон Ягодкін. Що стосується складу «Укргазвидобування», то він сьогодні виглядає наступним чином. Ігор Аніканов, 10-й номер Денис Грібаков, 2-й, 7-й Олександр Калюжин, 5-й В'ячеслав Капанистий, капітан колективу, Костянтин Лещенко, 8-й, 1-й у воротах Валерій Наврата, 9-й Роман Сопін, без номера грає, Євген Салик і Іван Ящичак, номер 6-й у складі команди «Укргазвидобування». Ну що ж, я хочу вам сказати, друзі, що навіть не дивлячись на той факт, хотів я сказати, не встиг, що «Укргазвидобування», хотів сказати, є фаворитом, але фактично другим номером грала ця команда. Але Денис Грібаков на 4-й, здається, хвилині матчу, ну просто фантастично потужним ударом у дальній кут відкриває рахунок у цій грі. Що у нас? А у нас 1-0. «Укргазвидобування» попереду. І «Укргазвидобування», якщо, звичайно, переможе у цьому протистоянні, цілком можливо
де-факто, не де-юре, може оформити чемпіонство у дивізіоні «Урбан». Поки що жодного матчу команда В'ячеслава Капанистого не програла у цьому сезоні. Більше того, у жовто-синіх є ще один матч в запасі. А у Адалєта, який сьогодні вже виграв, 21 заліковий бал, у Екліпса 19 після 10 матчів, у Декара 18 після 9. Там ще, звичайно, є Артіус, який 8 матчів зіграв, але Артіус відстає від Укргазвидобування на 5 залікових балів. Тому цілком можливо, якщо 25 очок Укргазвидобування набере після цього туру, то вже стане недосяжною для команд суперників, маючи при цьому, я ж кажу, гру у запасі. Ну, я думаю, досить вже говорити про газовиків. Давайте, мабуть, подивимося за матчем. Аніканов стріляє, Аніканов, але влучає у захисника і заробляє зараз аут для свого колективу. Зараз арбітр віддаляє гравців команди «Дакар» на необхідну відстань. І м'яч залишається у Укргазвидобування. Знову Аніканов. Арбітр дає грати. Дає грати арбітр. Ну, сьогодні багато боротьби буде, це і не дивно. В принципі, тому... Ух, який удар! Впорався. Впорався з цим пострілом. Голкіпер «Дакару» Олександр Новіцький перед собою м'яч відбив, але ніхто там не добував. А зараз 3-2. Контрвипад для Укргазвидобування. Невдала передача там була. Але тим не менш аут буде для синьо-жовтих. А зараз кутовий. З'явився у нас на полі, до речі, капітан Укргазвидобування В'ячеслав Капанистий. І бачимо під дев'ятим номером Роман Сопін. Він зараз на лівий фланг віддав передачу. Здавалося, що там простіше забити, аніж не влучити у ворота. Тим не менш віддамо належне Новицькому. Він свою команду врятував. І тут розібрався у нас Костянтин Чупіс, арбітр нашої гри в цьому епізоді, поставив аут для «Дакару». Теоретично непоганий перевод м'яча був зараз на Артема Героса, але засильно. Засильно на Артема віддав передачу його партнер. І зараз, на жаль, довго вводив м'яча у гру гравець команди «Укргазвидобування», і він перейшов фактично до «Дакару». Але бачимо, ненадовго. Сопін! Чисто, чисто, просто блискуче. Гава зіграв, ну геніально в цьому епізоді, але також геніально зіграв його партнер. Знову Сопін. Буде бити? Ні, віддає зараз на Лещенко. Саме Костянтин перервав попередню контратаку «Дакару». І зараз Костянтин пробував по воротах, але зробив це невдало. «Дакар» продовжує володіти м'ячем. «Дакар» контролює м'яч на своїй половині поля. Капанистий направо! Ближній кут. Пробивав зараз гравець «Укргазвидобування», але оплущену воріт не влучив. З м'ячем «Дакар». Хороша передача! Чернега. Саме Олексій опинився на вістрі зараз. І міг Олексій робити рахунок рівним, але тим не менш. Тим не менш, не влучив він у ворота, хоча момент був непоганий. Відповідь від «Укргазвидобування». Прямо зараз Капанистий заробляє кутовий. А тут не забуває Роман Сопін в цьому епізоді.
Що цікаво, друзі, якщо я правильно розумію, сьогодні немає одного з лідерів команди «Укргазвидобування» Андрія Павлика. Я не знаю, з чим це пов'язано, але тим не менш. Без Павліка, звичайно, газовикам буде грати набагато важче вже. Андрій є справжнім лідером цього колективу, він розганяє атаки своєї команди. Зараз Сопін з м'ячем, віддає на Капанистову, Капаниста одного обіграв. Можна бити! Відворіт. Відворіт зараз буде удар. Помиляється, Дакар у простій ситуації, здається, Косинога. Віддав неточний пас. Цалик наліво на Капанистого. Неточна передача від Євгена. Тим не менш підтримують його партнери по команді. Удар в ближній кут. Пробивав у нас Студенніков. Студенніков пробивав, 77-й номер Дакару. Не влучив він у площину воріт. У нас тим часом 10 хвилин. Вже зіграно 1-0, нагадаю. «Укргазвидобування» попереду. Єдиний м'яч в цьому матчі забив Денис Грібаков потужним ударом за меж штрафного майданчика з правого флангу, точнісінько у дальній кут воріт команди «Дакар». Калюжин одного обіграв. Тут можна грати. Я вважаю, я погоджуюся з арбітрами в цьому епізоді. Адже дійсно була справжня чоловіча боротьба. Якщо такі порушення давати, то що ж тоді залишиться на футбол у нас? «Укргазвидобування» зараз досить міцно перехопило територіальну перевагу Капанистий. Двох обіграв. 2-0 повинен був бути рахунок. Новицький! Браво! Браво зараз голкіперу команди «Дакар». Двічі він за короткий проміжок часу врятував свій колектив. І зробив це дуже ефектно. Можливо, це зараз додасть такої психологічної впевненості автомобілістам, як ми звикли їх називати. Перший неврата. Хороша передача. Хороша передача. І що тут? Тут не точна передача на Капанистого. І В'ячеслав зараз біжить на лаву для запасних. Замість нього Ігор Аніканов 50-м номером з'явився на полі. Довга передача. Перший гравець «Укргазвидобування». Ну і це фактично був винос, але бачимо, м'яч так летів у площину воріт. Тим не менше, він став легкою здобиччю для Олександра Новицького. У нас нарешті, друзі, відновилася трансляція. Онлайн-трансляція, я маю на увазі. Сьогодні були деякі технічні причини, через які не могли ми у прямому ефірі показувати вам матчі. Ну як же ж не забуває зараз Олександр Калюжкін. Момент був Калюжин, даруйте, друзі. Момент був, ну, ледь не 100%-ковий. Там хороший простріл був з лівого флангу. Підставляв ногу зараз Олександр, але не влучив у ворота. І зараз «Дакар» тим часом бере у нас тайм-аут. 1-0, «Укргазвидобування» попереду. Ну що ж, тайм-аут підійшов до логічного завершення. Олександр Новицький зараз вів передачею м'яча на Чернигова. Олексій заробляє аут на правому фланзі, на половині поля «Дакару». Знову Новицький. Віддає зараз Олександр довгу передачу, але прямо у руки Валерію Невраті, голкіперу «Укргазвидобування».
Удар! Калюжин! Ну слухайте, Калюжин на останні 2 хвилини постійно на вістрі. Що він витворяє? Можна забивати. Цалик! Не дає арбітр пенальті. Я його розумію, чесно кажучи. Калюжин! Знову Калюжин! Не влучає. У ближній кут. Ну, я вам скажу, друзі, ті, хто нас, можливо, я сподіваюся, дивляться, я думаю, зі мною погодяться, що матч дуже цікавий. Лещенко, Лещенко, можна бити раніше на секундочку, пробий Костянтине. А так, бачимо, момент для удару в першу чергу було втрачено. Дакар за боковою, Микола Гава поспішає. На нього покладені великі надії вболівальників, да й взагалі команди Дакар. Микола кращий бомбардир своєї команди. Косинога. Косинога порушив правила. Ярослав, все цікаво, друзі. От, я думаю, бачили ви зараз в кадрі Ярослава. Така коротка, скажімо так, зачіска. А починав він цей турнір з такою досить солідною, пишною, я би навіть сказав, шевелюрою. І вирішив, можливо, на фарт. Ну, фактично, поголитися. Після, до речі, цього Дакар там, після 2 поразок на старті, Дакар усі матчі майже вигравав. Програв він вперше у минулому турі, програв він команді Артіус, яка тоді зібрала, ну, найоптимальніший з можливих складів, і програв досить пристойно. 5-3 тоді завершилася зустріч на користь команди Артіус. Зараз кутовий для Дакар, і що? Зараз аут. Неврата! Ух, що там з воротами? Подивіться, яка боротьба. Тут і Валерію Невраті дісталося. Ну і ворота навіть подвинули у цьому фізичному протистоянні гравці обох команд. Ну поки що віддамо належне нашим арбітрам, вони справляються. Навіть не дивлячись на те, що поряд з досвідченим арбітром цей матч обслуговує ще молодий, перспективний рефері. Антон Лошак, але поки що до нього питань немає. Аніканов. Назад. Костянтин Лещенко. Костянтин вперед на Капанистого. Там його жорстко зустрічає Чернега. Капанистий. Капанистий! 2-0. Оце капітан. Ну подивіться, ну буквально він пробився крізь ноги суперників. Виборов цей м'яч і у ближній кут, ну, не знаю, можна задавати питання Новицькому з приводу пропущеного м'яча у ближній кут, але, друзі, ну там і відстань була маленька, ну і удар був, погодьтеся, потужний. Кутовий для Дакару. 3 хвилини залишається у нас до завершення першого тайму. Капанистий майже сам на сам. Капанистий, Капанистий, удар буде? Я не знаю, друзі, я не знаю, що говорити, але цей голкіпер просто фантастичний. Новицький, як би його команда не грала, але Олександр демонструє просто фантастичну самовіддачу, своєчасно завжди виходить з воріт. Ну і подивіться, суперсейви. Просто суперсейви від Олександра Новицького, голкіпера команди Дакар. Жовтий аут. Наступним матчем нашого ігрового дня буде гра DTEC UMG, але, друзі, я хотів би вам сказати, що вона пройде там через хвилин 40. У нас матч між РВС Банк та командами Футбол 1-2 не відбудеться. РВС отримує технічну поразку, наскільки я знаю, 0-5. Не змогли зібратися хлопці на матч, ну нічого не поробиш. Але у справі сьогодні ми ще побачимо журналістів каналу Футбол 1-2. Сьогодні у них буде досить непросте протистояння з командою Black Alpha Artius у рамках срібного дивізіону. Костянтин Лещенко направо. Капанистий. Помиляється. Гава! Гава! Класно Микола пробив, але не менш ефектно заграв Валерій Навратов у воротах Укргазвидобування.
Ау для біло-чорних, передача на Чернегу, Неврата, Неврата, тут вихід сам на сам, Сопін сам на сам, сам на сам, не забиває. Не забиває Роман, ну а чому не забиває? А тому, що тут Олександр Новицький. Фантастично продемонстрував в черговий раз реакцію. Але бачимо, продовжувалася атака команди «Укргазвидобування». Ефект на Цалика. Передача п'ятою на Сопіна. Була гра рукою. Але арбітр дає можливість командам продовжити цей матч. Капанистий. Ну, тут ще спробує забити. Тут ще спробує Новицькому забити. Не дивлячись на два пропущені голи, можливо, хтось каже, що я забагато компліментів говорю на адресу голкіпера Дакара, але що поробиш, друзі? Він сам мене змушує це робити своєю грою. Сопін. Чисто. Чисто Чернега вибиває м'яч з-під ніг Сопіна і буде аут для «Укргазвидобування». Цалик розвертається, віддає під удар. Капанистий стріляє, влучає в Чернегу. Другий удар. Це простріл навіть був. Але Сопіну було незручно перевести м'яча у ворота. Новицький, довга передача. Гова! Пробиває Неврата на Цалика. 2-2. Ну що ж, ви знаєте, Дакар підсідає фізично. Підсідає фізично Дакар, і це видно. Цалик не пробиває. Не пробиває, поки що Євген віддавав на Неврату не точно. Тут Грібаков направо. Новицький. Студенніков наліво. Передача на правий фланг. Микола Гава. Восьмий номер Дакару буде бити. І на цьому завершується перший тайм. 2-0. «Укргазвидобування» попереду. Відпочиваємо, друзі.